Креативно-науковий простір, де можна перевірити і вдосконалити свої знання з багатьох предметів, з'явився у Луцьку. Тут діти зможуть поринути у світ сучасних технологій і робототехніки, довідатися про найцікавіші винаходи людства, а також перевірити на практиці цікавинки науки і техніки. Це Академія пізнання та розвитку робологіку. На відкритті незвичного майданчика для поглиблення знань побувала і наша знімальна група. Аби заохотити дітей до пізнання та показати, що навчання може бути веселим і цікавим, у культурно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» у Луцьку розпочала роботу унікальна академія пізнання та розвитку «Робологіку». Тут діти та дорослі можуть поринути у світ сучасних технологій, робототехніки, довідатися про визначні винаходи людства та перевірити на практиці різноманітні цікавинки науки. І в нас функціонував експериментаріум. Це була частково такий прототип майбутньої академії, де було дуже багато експонатів, що демонстрували явища природи, закони фізики і так далі. Частина цього експериментаріуму розширилася. Ми додали досить багато, близько 30 експонатів. І додали досить сучасний, зараз дуже такий трендовий напрямок робототехніки. Зараз всі про це говорять, всі хочуть з цим працювати. Діти приходять, питають, хочуть купляти роботів. Хочуть цьому навчатися. Це тут досить такий гарний позитивний трет. У академії працює 10 кафедр: музична, архітектури та дизайну, світлооптична, фізико-хімічна, військова, медична, дронотехніки, робототехніки, геймінгу, історії технічного прогресу, фізики та механіки. На відкритті усі охочі мали змогу вперше у Луцьку поспілкуватися з роботом Данко, який зустрічав та розважав гостей. Це дуже потрібно розвивати. Наприклад, создавати роботів, які можуть замінити людей на дуже небезпечній роботі. Цікаво дуже в різних винаходах, там шарики з феном, там таке підіймається повітря, різні роботи, ваги, от ці ваги такі. Дуже багато різних серед, там техніки, телевізорів, такі друкарські машини. Розвиває інтелект, і ми дізнаємося щось інакше. На базі академії також функціонує тематичний музей. Телевізор перший, який пішов в серійне виробництво, це КВН. Він у нас є, можна його подивитись, побачити, який саме перший телевізор був зроблений. Є грамофон, який можна накрутити і без електрики почути музику. Є друкарська машина, наприклад, перша, вона вже не працює в друці, бо вже є сучасні технології. Але людина може побачити, як колись була, яка вона велика, масштабна. І як раніше було важко працювати з цими експонатами. Кожен з відвідувачів робологікуму повинен пройти навчання на усіх кафедрах та скласти підсумковий іспит, за результатами якого отримати диплом магістра робологічних наук.